щонайменше 2 тижні на лікарняному ліжку. Такі наслідки випадкової зустрічі 2 відпочивальниць із диким звіром. 2 жінок, які опинились на його шляху, кабан повалив з ніг та поранив іклами. Травма була в ділянці правої лопатки і попереку. В іншої – в ділянці правого стегна і колінного суглобу. Рани досить глибокі, які нанесені кликом дикої тварини. Все-таки їм пощастило, що травми були пошкоджені м'язи і шкіра, а не були пошкоджені внутрішні органи. Жінки ще й побачити трускавця як слід не встигли. Відпочинок у них щойно почався. Приїхали вони напередодні, що називається, з корабля і на бал. Напередодні в суботу. 2 жінки є з Києва та з Київської області. Оговтатися від нападу розлюченого кабана жінкам допомагають не лише травматологи, а й психологи. Жінки, які зазнали нападу кабана, отримали не лише важкі травми, а й важкий психологічний шок, тому відмовилися спілкуватися з пресою. Про 2 потерпілих від нападу кабана міліціонери дізнались, коли приїхали до міського парку. Туди вирушили після дзвінка невідомого чоловіка, якого звір збив з ніг. Правоохоронці вирішили почати облаву. У цьому лісомасиві нами було зроблено декілька попереджувальних пострілів для відлякування кабана. І тому він вибіг на вулицю Івана Франка, там чуть-чуть далі, і побіг по вулиці Степана Бандери, забігши на територію приватного підприємства. І там вже ми вже перекрили вихід з того підприємства. Загнаного у глухий кут кабана застрелили. Пані Людмилу від розлюченого звіра врятувала відстань. Жінка навіть спочатку подумала, що тварина за парковою огорожею приручена. Я говорю, це, мабуть, тут його тримають, розводять і на шашлики, що ли. Мужчини спрашуємо, який рядом дом, а він говорить, ні, це із лісу, такі очі у нього. І ми тоді зрозуміли, що це дикий кабан. Далі жінці довелося згадати, як уміє швидко бігати. Він злетів за нами. Отак. Ну, добре, що розстояння було між ними і нами так, порядочно. А жінка, видно, не встигла просто. Вона старенька, я її предупредила, говорю, туди не треба. А мужчина пішов вперед, так його ж теж там немножко поколотило. Він кричав, страшно було. А от Федір не встиг навіть налякатися, коли повз нього пробіг оточений собаками кабан. Судово спустився вниз. Начали люди кипиш устраивать, все бежать начали вниз. Потом кабан спустился с горочки, тоже спустился вниз, там где к картинам как бы. И все, начали все люди разбегаться. Бабушка 120 кг с 2 сумками мою жену обогнала, увидела кабана. Что змусило кабана втекти з лісу, наразі з'ясовують. Чому він забіг сюди зараз, стверджувати важко. Цей день було полювання, чи його злякали мисливці. Чи він був хворий, це зараз фактично скаже, хіба можна буде говорити після закінчення проведення досліджень ветеринарної служби. Результати досліджень обіцяють оприлюднити за кілька днів. Тетяна Муравель, Олександр Бригадир, наш репортер.